Посадили один рік картоплі, так багато, 3 гектари. Посадили, викопали половину у вересні. І каже мій Сашко, я їду в Крим на море. Дитино, а хто копати буде? Половину тільки вибрали. А він сміється, каже, ви мені лишіть моє, я приїду, викуплю. І він автостопом поїхав собі у Крим. Він, мабуть, тиждень їхав туди, на море. Тиждень. Дзвони через 2 дні. Мамо, я вже гори обійшов кримські. Ну, а хоч купався? Ну, то скупався одразу. То чого ж я буду там вилежуватися? І коли приїхав додому, каже, знаєте, я згубив телефон. Вертаюся назад. Ну, от куди йшов, вертаюся назад. І дивлюся, жіночка стоїть і тримає телефона. Стоїть, чекає, бо хтось згубив телефона. Скажу, дивіться, мама, наскільки люди різні. Назад приїхав трошки скоріше. Як за тиждень. Автостопом любив мандрувати, це відповідно. Це справа поговорити по дорозі з людьми. Ви кажете, не можете собі уявити, скільки цікавих людей я на своєму шляху зустрічаю. Хтось мені щось розкаже таке, що я не знаю, а може когось я переконаю в чомусь. І це також дуже добре буде. Тому, так як мамі це страшно, бо знаєте, це ж дорога, спинити чужу машину. Це трохи так боязко, але він не збоягузив, він цього не боявся. Але завжди вірив людям. Все казав, я не боюся ворогів, бо я знаю, що від них чекати. Я себе налаштовую на це. Я не боюся друзів, тому що вони мене ніколи не образять. Але боюся байдуже, бо від них не знаю, що чекати.